причалу є цей ресторанчик, в якому з 5 до 6 дають необмежене шампанське і будь-які дрінки. Тут збоку ці хатки це для бідних. Там вдалечині хатки дуже для багатих, вони по 10 тисяч баксів на ніч. Ці тут збоку найдешевші. А це ресторанчик, де дають безплатне бухло з 5 до 6.